Добрий день, я Савайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, запрошую в закриту групу Viber. Якщо ви замовник і шукаєте найкращих плиточників, запрошую у відкриту групу Telegram, де ви знайдете найкращих, ще раз повторюю, майстрів. Хочу привернути увагу людей, майстрів, які люблять бренд Sigma. Як ви знаєте, Sigma на початку цього року випустила новий зовсім плиткоріз. Він називається Sigma 4 серії. Цей плиткоріз, він кардинально відрізняється від традиційних, як ви бачите, ось серії 3, які багато років на ринку, які відрізняються супернадійністю, які дуже довго і у багатьох людей і заслужили довіру і хвалу. І вони, як на мене, одні з найкращих. Звісно, є ще кращі. Як на мене, Ruby TX ще краще, але це інша історія. Ви можете подивитися батли, де ми проводимо, де ми порівнюємо, як ріжуть плиткорізи, тому що все пізнається в порівнянні. Як не поставиш один біля одного два плиткорізи і будеш різати однакову плитку, і тільки тоді зрозумієш, який плиткоріз краще. Але я це відволікся. Так ось, я не продавав 4-ту серію, бо у мене були побоювання в її якості. Тому що в неї, скажімо так, є досить сумнівні рішення. Складні рішення застосовані, можливо, я не так виразився. Зараз я про це детально розповім. Але хочу звернутися до росіян. Пошли вон с моего канала. Вас еще у меня аж 7%. Вы не нужны мне. Ищите и смотрите другое відео. Хочу звернутися до цивілізованих людей. Не спілкуйтесь з росіянами, не продавайте нічого росіянам, не беріть їх на роботу. І взагалі, побачите росіянина, вказуйте йому шлях за російським кораблем. Так, я дуже коротко. Зараз присутній майстер, якому я продав Сігму, і він зробить відгук по Сігмі. Але зараз я дуже коротко розповім про Сігму 4 серії. Нагадаю, до речі, до вашої уваги, це незвична 4 серія. Ви її бачите, можливо, всі бачать її перший раз. Що тут незвичного? Тут замінена шина. І замінена, зараз розповім, чому вони її замінили. Так ось, принципово, головне, які переваги нової Сігми 4 серії над 3 серії. Ну, не переваги, а відмінності. Тому що, коли ми поставили 4 серію і 3 серію, вони забезпечили однаковий різ. Я не побачив переваги по якості і по товщині плитки, ширині плитки, які вони різали. Вони приблизно однаково працюють. Але яка перевага 4 серії? Принципова перевага. Що якщо по 3 серії майстру треба було навчатися, звикати, тому що там іде різ не тільки нажиманням, а ще і мікроударами, то тут стала ручка фізично більше по довжині, і весь різ виконується в основному просто звичайним натисненням. Це перше, головне. Слідуюче, принципова відмінність в тому, що вони застосували ось таку випуклу шину, по якій їздять на 3 вогнутих підшипниках каретка. Тому тут взагалі немає ніякого люфта, від слова ніяк. Один з цих підшипників прижимається пружиною, тому не міняється, не підтягується весь строк експлуатації, тому ви як ріжете, так і працюєте весь термін експлуатації. Чому в мене була недовіра? Чому недовіра? Тому що металеві підшипники по випуклій шині працювали, і звісно, якщо вибувався короткий різ, або взагалі в Сігмах серії 4 була хромована поверхня. І, звісно, вони дотепер випускають
два види. Ось такої, це новий плиткоріз. Тут поверхня не хромована. Я так розумію, тут шина більш углеродіста, більш міцна. І я сподіваюся, що у неї буде менший знос зверху і знизу відповідно. Тому, якщо металеві підшипники їздять по отакій випуклій поверхні, то вони, скажімо так, цей хром дуже швидко стирають. І Sigma робила зауваження, що це так і треба. Але ж, як на мене, це так не треба. Тому що якщо ви будете різати не на повну довжину, а на 60 см, то у вас тут вироботка буде, тому що хромована поверхня, вона якісна, але вона служить якісно тільки в третій серії, де підшипник лягає на всю поверхню. І по бокам у третій серії вона гладенька, щоб забезпечувати мінімум тертя. Цю шину вони вже не стали робити гладенькою. Вона, я так розумію, не хромована, вона, бачите, шершава. Але це і не важно. Важно то, щоб була вона більш углеродіста, більш міцна. Так, з чого я пішов? Які зміни? Так, це головна зміна, відсутність люфта і велика ручка. По підшипнику. Підшипник став тут 16 мм на ігольчатому підшипнику. Ігольчатий підшипник відкритий, тому треба забезпечувати його постійне змащування і чистку. Sigma випустила навіть ось таке, скажімо так, нагадування по тому, що треба WD-40 чистити цей ігольчатий відкритий підшипник і чистити шину. Кожен день WD-40 чистити шину. Навіть вони дали ноу-хау, ось таку мочалочку, промокашечку для того, щоб WD-40 чистити цю шину. Ось таке рішення, і вони його поклали на папер. Що ще змінилося? Змінилося, що ручка, бачите, фіксується по різній висоті. Декому це зручно. Змінилося, що розламувач став ширше. Розламувач обладнаний ось таким ричажком, для того, щоб зручніше було підгортати. Звісно, так само, як і раніше, при зведенні ручки вверх, розламувач стає в робоче положення. Змінилося, що принципово ще змінилось для плиточника, що він бачить підшипник, різець під час різу. Як на мене, деякі плиточники – це кардинальне для нього рішення. Звісно, традиційно є, отут пружини стоять, є амортизація. Для чого вона? Якщо ви ріжете структурну плитку, вона вам допомагає. Що принципово ще змінилося? Ширина стала на 2-3-5 см ширше, ніж у серії 3. Що ширина і задньої площадки, що ширина і передньої площадки. Це не принципове рішення, але воно є. Принципове рішення, яке воно дуже просте, але ефективне рішення. Якщо раніше боковий упор був тоненький, і він при різу заважав оцей болт пластиковий для того, щоб тоненькі полосочки серійну різу, то зараз вони створили його широким, можна перекрутити на дві сторони, щоб ставити, і мінімальні полосочки можна серійно різати. По лінійці також є зміни, але вони не принципові. Вони поміняли папу на маму в кріпленні, але це ні на що не впливає. Ось такі принципові зміни, які вийшли. Зараз я запрошу плиточника, і він розповість на прикладі свого плиткоріза, чи достоїн цей плиткоріз працювати. Але я вже зробив висновок, що, в принципі, я собі можу дозволити продавати тільки те, що мені подобається. І тому, як ви бачите, я завжди, у мене на виставці стоять ті речі, які я впевнений, що в мене не буде проблем, і на мене не буде жалітися майстер, який купить такий плиткоріз. Зараз запрошую і продовжимо. Ще раз, найкращий плиточник Василь. З нього треба тисками витягувати інформацію по Sigma, якою він володіє вже 4 місяці. І от тільки зараз він потихеньку розкривається, бо з ним треба побалакати. І він вже каже, які там і недоліки, які переваги. Що скажеш про... Ти порівнював тільки що? По ручку. Ручка в порівнянні з третьою серією вже не ударна.
по ній не можна бити, як в третій серії. Оце. Вона нажимна. Тому не бийте, бо отримаєте ще рекламацію, якщо розваляться. А ти порівнював з Ruby TZ. По платформам опорные ножки или лапки в порівнянні з Ruby TZ. В Ruby TZ стоїть ровно плитка, коли ложиться і устойчиво держить плитку. На Sigma такого немає. Вона перехиляється вагою плитки на лапу. Неудобно. Надо или щось підкладати під лапки, щоб вона рівно стояла. Щоб... Бачиш, для чого вони дають мочалочку? Щоб якраз і підкладати. Далі продовжуємо. Уваги, майстер Василь. Це один з найкращих майстрів, плиточників, який у його руках ріжеться люба плитка. Ось його плиткоріз, який він купив. Тут уже оновлена шина, бачите, вона також шершава. Подивіться, саме головне, що я хвилювався, він у нього вже 4 місяці. Вироботки практично немає. Якщо ви подивитесь, ніякої вироботки немає. Оця оновлена шина, вона якісно впоралась з навантаженням цими підшипниками. І якщо ви прочитаєте, тут додали, що вона витримує 50 тисяч циклів. Поки ви 50 тисяч поюзаєте, ви ще купите новий плиткоріз або нову шину. Але, звісно, є і якісь зауваження. Василь, є у тебе зауваження? По-чесному. По-чесному? В принципі, немає. На цьому і зупинимося. Да. Шуткую. Да. Царапає лінійку ролик. Коли назад, да. так? Як назад. А ти, я так розумію, Це що косметичний дефект. ти працюєш від лінійки до Да. хвостовика, тобто не міняв. Да. А чого не міняв? З моїм зростом вистачає. Але, бачиш, тягнеться. Ну якщо буде людина менша, якщо буде у людини зріст там 1,60 м, 1,50 м або 1,70 м, то можливо вона, рука у нього не дотягнеться до кінця і треба буде перевертати. Тому що тут треба обходити, або треба ось так різати. Ну так не завжди. Давай. Ну, незвично. Що ще? Ні. Я так розумію, різець нормально чистиш, працює, не заклинює. Ні. Краще, ніж в предыдущій серії. Тут по міткам хорошо видно, постійно видно ролик. Ну, різець. Проблем з Sigma 4 взагалі немає. Ну, скажу. Ой, багатослівний наш Вася дуже довго розповів, що проблем з Sigma 4 немає. Тому запрошую до мене на канал, підписатися всім плиточникам обов'язково. І тепер я вже можу, в мене вже будуть в продажі плиткорізи нової серії, 4-ї серії. Я впевнений, що вони достойні уваги плиточників. Але це не головне. Головне, якщо ви не тримаєте зброю, то, будь ласка, допомагайте ЗСУ. Нам треба вигнати російську нечисть з нашої країни. Слава Україні! Героям слава!